Вітаємо і любі! Програма «Львів Арт» – це простір культурного відпочинку, адже саме тут ви можете знайти хороші ідеї, як чудово провести свій вільний час, а також дізнатися чимало цікавого та корисного про те, що відбулося або лишень відбуватиметься у місті Лева. Сьогодні у нас ще одна порція крутих подій, тож залишайте усі свої справи та готуйтеся до 15 хвилин інформативного релаксу. З вами Тетяна Іванів і ми починаємо! Відбудеться клубний виступ Івана Поповича. Скоро у всіх кінотеатрах прем'єра фільму «М'ята». Покровитель верховини і сердець всіх василин вже зовсім скоро завітає до культурної столиці України та заспіває відомі хіти, що зарядять енергією Карпат кожного, хто у той вечір буде на його виступі. І, мабуть, ви вже здогадалися, що мова зараз йде про легендарного співака Івана Поповича, який збирається дати свій сольний концерт у досить незвичному клубному форматі. Так-так, мої любі, вам не почулося – клубному форматі. Тому для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство пройде 8 вересня о 9 годині вечора в нічному клубі «Fest Republic». Їй всього 10, а вона вже знімається у кліпах. Одна за одною записує пісні, виступає на великих сценах країни та виборює призові місця на міжнародних конкурсах. Дівчинка вже випустила 6 відеокліпів, а через декілька днів вийде її чергова відеоробота на пісню «Срібний вересень». Скільки часу знімали, де проходили зйомки та яким вийшов результат, дізнавалися наші журналісти. Відлітає літо, гості кличе осінь. Бігла вже канікул, прекрасна пора. До навчання школа всіх ласкаво просить, а мирно чекає цей день дітвора. Літо ось-ось добігає кінця. Вже й сонечко не так ласкаво гріє. Частіше дощить, та й думки про шкільну парту не дають спокою. Проте Христина Шоробура знайшла вихід, як побороти осінню хандру та добряче розважитись перед новим навчальним роком. Дівчинка вирішила привітати усіх школярів запальною піснею та яскравим літнім кліпом. Дзвонить день зелень, срібний вересень, мором квітів усе розсвіло. Однокласники, однокласники, ще одне наше літо пройшло. Михайло Михайлович написав пісню і сказав, щоб я прийшла до нього і поспівала. І мені та пісня дуже сподобалася, і я її вивчила, і на другий день ми її записали. Викладач Христини Михайло Золотуха написав цю пісню, аби розфарбувати яскравими відтінками сірий репертуар щорічних першовересневих пісень. Чоловік далеко не перший рік працює з малечою, тож добре знає, як важко вони переживають той останній літній день. Я знаю той дитячий світ, я знаю, які вони літом, я знаю, який я був, я дивлюся на них і себе пригадую. І хотілося написати не дуже там таку пісню, дуже патріотично шкільну. Хотілося розважитися в останній день перед школою. На зйомки кліпу запросили дитячий танцювальний ансамбль. Проте для дітлахів ця відеоробота виявилася неабиякою розвагою, адже повторювати дублі стрибків у воду, плюскання у воді та танців було для малечі справжнім задоволенням. Цей кліп був, напевно, дуже цікавий для них. Море позитиву, гарних вражень. Вони себе природнювали, вони пригали, вони скакали, вони хотіли води, моря. І дуже цікаво було його знімати, дивитися за дітьми, як вони себе ведуть. Дітям то було дуже радісно знімати. Їм можна було 10 разів вертати, робити там ще раз, ще один дубль. Вони бігали, вони в'їхали в тему і саме цікаво, що питають, а завтра на яку годину? Ну, таке вийшло шкільне кіно, яке ми привітає Христина всіх 1 вересня. Яскравим кліпом Христинка побажає усім школярам успіхів у новому навчальному році. Глядачі телеканалу «Правда» тут також зможуть побачити його вже у перший день осені. Оксана Павлишин, Каріна Бойчук, Григорій Сюськін, Львів Арт.
Нещодавно відомий львівський співак Назар Савко по-справжньому здивував шанувальників, а найбільше своїх прихильниць. І я зараз поясню, чим саме. Артист випустив чергову запальну народну пісню «Пішов Іван у полонину» у авторській клубній обробці. Танцювальний трек створений у жанрі Deep House, і він є першим по рахунку з нового трендового альбому Назара. Композицію артист підсилив пікантним відео, у якому співак постав мужнім українським козаком Косарем, що активно скошує не лише перегляди та лайки за свою роботу, але й серця наших панянок. Бо у тому відео він виглядає справжнім мачо. Словом, дорогого виконавця вже є на його офіційному ютуб-каналі. Тому сміло можете заходити і ставити свої вподобайки. Що станеться, якщо у людини забрати все, чим вона дорожила? Правильно, їй більше не буде чого втрачати. Так от молода мати та дружина Райлі Норс саме з таких. Зовсім нещодавно у неї був люблячий чоловік і прекрасна донька, але вулична перестрілка забрала у головної героїні найдорожчих людей. Вижила лише жінка, метою якої тепер стало бажання досягнути справедливості. На шляху до нього їй довелося зіткнутися із брудними поліцейськими, корумпованими юристами та несправедливими суддями, котрі стоять проти звершення справжнього правосуддя. Не витримавши такого зухвальства, Райлі вирішила виїхати із міста на кілька років. Дівчина тренувалася і тепер стала машиною для вбивств. Чим усе скінчиться та хто в результаті здобуде перемогу, ви зможете дізнатися вже 6 вересня на прем'єрі фільму «П'ята». Тому в жодному разі не пропустіть. В історії вітчизняного кінематографа виходить фантастична стрічка, яку повністю зробили в Україні. І мова зараз іде про фільм «Бобо та енергія Всесвіту», прем'єра якого відбудеться 30 серпня у всіх кінотеатрах країни. Відомо, що наша Каріна побувала на допрем'єрному прес-показі кінострічки. І вже завтра вона розповість, чи варто взагалі витрачати свій час та гроші на те, аби побачити цю роботу. Культурний Львів – це безліч атмосферних подій, які 100% прикрасять ваші будні яскравістю та хорошим настроєм. І для того, аби бути в курсі усіх найкращих заходів нашого міста, щодня о 19:45 дивіться Львів Арт на телеканалі «Правда тут Львів». Стежте за нами у соціальних мережах, а також не забувайте підписуватись на канал програми в YouTube-сторінці. На цьому у мене все. У студії була Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. Цілую. Бувайте!